Побачив вибухонебезпечний предмет, ні в якому разі не чіпай. Сапери групи піротехнічних робіт ДСНС Закарпаття провели для цивільних майстер-клас щодо мінної безпеки. З огляду на воєнний стан в країні, корисно знати, як виглядають боєприпаси та чим небезпечні. Адже поінформований – значить підготовлений. Протитанкова міна. Всі бачили меми, як там хлопці робили трошки неправильно, не знаю чому, так зробили і виставили це в інтернет. Як прийшли, ногами відсунули з дороги і потім техніка проїхала. Ось такі міни. В середині там вибухова речовина до 9 кілограм. Тобто хватає, щоб підірвати автомобіль чи танк. Чому не можна так робити, як показував? Тому що дана міна може бути встановлена на невилучені місця. І при посуванні в сторону вона спрацьовує. Малих та великих калібрів, різних типів, способів ураження, механізмів спрацювання – це все особливості і характеристики вибухонебезпечних предметів. Мова про міни, гранати, снаряди, гранатометів та інші види боєприпасів, які зараз застосовує російська армія. Також розкидають от такі протипіхотні міни – ПФМ-1 або ПФМ-1С. Є з самоліквідатором, є без самоліквідатора. Аналогічно, якщо вони попадають в траву або серед листя, ну, їх не видно. Вони ще є зеленого кольору. Різновидів гранат – це ось такий ВОК-17 із АГС-17. Значить, осколкові елементи вибухає своїми осколками, вона наносить шкоду навколо усім, хто проходить. Якщо побачили щось подібне на боєприпаси, близько не підходьте, радять сапери. Повідомити оточуючих, якщо ви бачите навколо когось. Люди, розвертайтеся і йдіть в зворотньому напрямку. Не підходьте, тут вибухонебезпечний предмет. Для подальшого, щоб потім не забути, де він. Ну, тому що якщо це десь буде в полі чи в лісі, щоб не загубитися, зробити якусь позначку підручними засобами, які є біля вас. Ну і відповідно зателефонувати 101 або 102. Представити, що... Аби полегшити і пришвидшити роботу рятувальникам, бажано зробити фото здалека для визначення локації та зблизька для ідентифікації предмета. А також на гаджеті включити GPS-навігацію, щоб повідомити точні координати. Для довідки, у ДСНС Закарпаття діє піротехнічний загін у складі 11 саперів. На щастя, поки знаходять та знешкоджують боєприпаси часів Другої світової війни.